Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтер». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Понад півсотні бойових зіткнень сталося по всій лінії фронту протягом доби. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. За даними Генштабу, неподалік Куп'янська наші оборонці відбили 10 ворожих атак. У рази більше штурмів здійснюють росіяни на Покровському напрямку. Там вони атакували на позиції сил оборони 24 рази. Не полишає спроб ворог прорватися й до Часового Яру та просунутися в бік Курахового. Більше про пекельні будні війни на українському сході насамперед у нашому огляді. На Харківщині українські військові зуміли стабілізувати лінію фронту, тому подальших просувань у ворога наразі немає. Окупанти щоденно втрачають живу силу та техніку. Це кадри підрозділу «Гострі картузи». Піхота противника намагається сховатися у кущах, але їх це не рятує. А тут бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти знищують екскаватор і фургон за допомогою FPV-дрона. Окупанти тиснуть і на Куп'янському напрямку. Підрозділи сил оборони відбивають штурми. Ось кадри з-під Берестового. На них знищення російського укриття разом із особовим складом противника. А так палає російський танк під Білогорівкою. Це робота підрозділу «Black Raven». Поля довкола всіяні знищеною російською технікою, шалені втрати і у піхоти. Але ворог і далі тисне та обстрілює мирні міста і села. Під вогнем реактивної артилерії опинилися Новолюбівка і Невське. Від залпів ствольної артилерії та мінометів постраждали Греківка, Макіївка та Куземівка. Також ворог активно застосовує авіацію. Зокрема, у районі Стельмахівки ним скинуто 4 каби. Поблизу Райгородки завдано ураження некерованими авіаційними ракетами. На Лиманському напрямку українські військові змогли подекуди відтіснити росіян і зайняти їхні позиції. На цих кадрах підрозділи бригади «Буревій» ліквідовують особовий склад противника у Серебрянському лісі. Викурюють чужинців і на Сіверському напрямку. На Краматорському російські солдати здійснюють штурмові дії в напрямку Часового Яру, але українці тримають позиції. Ось кадри 225-ї окремої штурмової. Екіпаж українського танка під щільним ворожим вогнем виконав завдання і ударив по скупченню піхоти окупантів. Покровський напрямок залишається однією з найгарячіших точок на всій лінії фронту. На Покровському напрямку інтенсивність бойових дій досить висока. На цей час противник уже 14 разів атакував позиції наших військ. 6 атак відбито, а 8 боєзіткнень у районах Новоолександрівки, Калинового, Сокола та Невельського тривають. Сили оборони вживають заходів щодо недопущення просування противника. Триває евакуація цивільних. На цих кадрах екіпаж «Білих Янголів» відчайдушно їде в Красногорівку, саме тоді, коли росіяни атакували місто. Понад годину в умовах бою поліцейські добиралися за адресою, але врятували пораненого 59-річного чоловіка. Побіжали. Давай. Зрештою, екіпаж доправив постраждалого до лікарні. Поліцейські закликають жителів не ризикувати життям та виїхати до безпечніших регіонів. Я звертаюся до людей, які знаходяться в Красногорівці, а також до їх рідних. Зараз ще є час для евакуації. Закликайте своїх родичів евакуюватися, виходити на зв'язок з нами. Ми допоможемо. З вірою у Збройні Сили України Тетяна Литвин. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».